віце-президент німецького Бундестагу прибула в Україну з візитом, який триватиме кілька днів. Пані Герінг-Еккард заявила, що обіцяні Європейським Союзом боєприпаси і крилаті ракети «Таурус» мають бути поставлені, а фінансові рішення для подальших закупівель боєприпасів мають бути знайдені на європейському рівні. Пане Михайле, чи очікується пряма фінансова допомога від Німеччини не в рамках Європейського Союзу, не в рамках допомоги від Європейського Союзу, і яка наразі ситуація з поставкою «Таурусу»? Давайте почнемо з того, що на сьогоднішній день в європейських столицях, в ключових столицях, очевидно, є повне розуміння того, що ця війна має закінчитись не в тому вигляді, в якому про це думає Російська Федерація. Це дуже важливо. І, відповідно, друге, вони міняють свої підходи до цієї війни, до фінансування цієї війни. По-третє, вони розуміють, що ця надія на те, що Сполучені Штати будуть домінувати в Європі, гарантувати безпеку і так далі, все ж таки треба про це думати і збільшувати інвестиції в свої воєнні виробництва, і в тому числі збільшувати постачання воєнного ресурсу для України. І тут я переходжу тепер до Німеччини. Безумовно, це ключова лідерська країна сьогодні на європейському континенті. Вони беруть на себе це лідерство, при тому, що ви пам'ятаєте, ще практично там 5 років тому Німеччина вважала Росію абсолютно інтегрованою в європейське бізнес-середовище, країна, з якою можна вести партнерські, мати партнерські стосунки і вести ті чи інші бізнес-проекти і так далі. Сьогодні Німеччина, знову ж таки, підкреслює, бере на себе функцію такого об'єднаного лідера Європейського Союзу. І що це означає? Це означає, перше, вони суттєво збільшили військовий бюджет для України, свій, національний. От коли ми говоримо, чи будуть вони фінансувати окремі програми в обхід Європейського Союзу. Давайте тут розберемось. Дивіться, Європейський Союз – це макрофінансова підтримка. Це те, що йде на підтримку економіки України з урахуванням того, яку частку економіки знищила Російська Федерація. А національні уряди беруть на себе три складові. Перше, це суттєве збільшення національних військових пакетів. Ну, наприклад, якщо Німеччина там рік-півтора роки тому виділяла там менше мільярда євро, то сьогодні ми говоримо про суму 7,5 практично мільярдів євро. Це прямої безпосередньо німецької військової допомоги. Друга складова, в цю допомогу входять в тому числі і інвестиції, які Німеччина робить у військове виробництво, в тому числі шукає можливості проінвестувати разом з українськими підприємствами ті чи інші виробництва. Тобто це окремий напрямок, в який Німеччина заходить. Ну і третя складова – це, безумовно, гуманітарні програми, в тому числі фінансово-гуманітарні програми, які так чи інакше закривають певні відповідні напрямки в Україні. І це стосується не тільки Німеччини, але Німеччина – це лідерська країна. Ну і друга складова – вони ведуть внутрішню дискусію на рахунок того, яку зброю треба відповідно передавати Україні. Вони для себе вибрали ключову нішу – це системи протиракетної, протиповітряної оборони, закрите небо над Україною. Вони активно в це інвестують, це ключовий, знову ж таки, партнер в цьому напрямку. Патріоти йдуть з Німеччини, Айріси йдуть з Німеччини і протиракети йдуть з Німеччини. Все інше вони дискутують, я думаю, що поступово Німеччина буде передавати всю необхідну нам зброю. Крокуємо далі. Польські фермери 12 лютого, тобто сьогодні, обмежили рух автодорогами, які ведуть через пункти пропуску Зосін у Стилух та Долгобучів у Гринів. Та знову заблокували рух вантажівок біля пункту пропуску Медика Шегині. Посольство України у Польщі закликало польську сторону рішуче відреагувати на інцидент на кордоні, де протестувальники висипали на дорогу частину зерна з українських вантажівок. Як, на вашу думку, будуть розвиватися події і як розблокувати кордон з Польщею? Це взагалі дивна ситуація. Ну, якщо ми подивимось на те, що говорять засоби масової інформації польські, про які там лозунги внутрішні, не публічні, йдеться, коли ми говоримо про ці протести, це трошки інша ситуація, ніж те, що було на початку протестних активностей в Польщі. Але мені здається, що це знову ж таки внутрішній польський порядок денний. Було бажано все ж таки, щоб уряд достатньо жорстко реагував на такі, скажімо, проросійські дії, ну, тому що це виглядає дивно, ще раз підкреслюю, тому що є питання, наприклад, коли це було там 3 місяці тому, це були питання в регульованості відносин між Україною, Європейським Союзом і окремими країнами. І це нормально, тому що це все ж таки про бізнес, про економіку і так далі. А зараз мені видається очевидним, що тут є вже якась політизація. І очевидно, ця політизація не на користь Польщі, не на користь Україні. І треба було б, щоб все ж таки уряд польський більш активно
моніторив цю ситуацію, більш жорстко відповідно діяв. Але знову ж таки, це внутрішній порядок денний. Я думаю, що все ж таки вони це зроблять. Вони будуть це регулювати і регулювати максимально швидко. Для нас це, ну, виглядає. Знову ж таки, не для нас, для нас все зрозуміло, але для російської пропаганди, яка сьогодні веде себе набагато більш нахабно на глобальному ринку, це виглядає, ну, достатньо перспективно. Беріть і використовуйте, що Україну не люблять на тому напрямку, на цьому і так далі. Це не відповідає дійсності. Давайте будемо відразу говорити, що в нас з нашими польськими партнерами достатньо теплі, м'яко кажучи, відносини, тому що Польща є сьогодні ключовим, продовжує залишатись ключовим розподільчим центром, через який йде і військове постачання, і гуманітарне постачання для України. І, в принципі, Польща, ви ж знаєте, да, активно працює на інформаційних, дипломатичних майданчиках для того, щоб промотувати підтримку України. Але все ж, Україні, але все ж таки, отакі прояви, було бажано на них більш жорстко реагувати на внутрішньому ринку. Не щоб ми робили якісь заяви, а щоб, відповідно, польські правоохоронці, польський уряд жорстко реагував на такі закиди, які ми сьогодні чуємо. Ви так називаєте це фермерами, але мені здається, що це все ж таки щось політичне, а не фермерське. Ну, принаймні так заявлено, знаєте, бо, що фермери мітингують, тому я апелюю, да, до цієї термінології. А на вашу думку, чому тоді влада польська активно не врегульовує це питання? Ну, по-перше, давайте все ж таки, спостерігаючи за тим, як українське зерно розсипається по дорозі. Я думаю, що, по-перше, ми побачили достатньо активну роботу уряду пана Туска, коли це стосувалось минулих протестів. Вони достатньо швидко розблокували можливість транзитувати наші грузи через Польщу в інші країни, ну і в Євросоюз загалом. Це перше. Друге, ну, відповідно, це ж країни демократії, там все рівно не можна приїхати і відразу все заборонити, треба все ж таки розібратись, певний час це буде займати. В демократії, і, до речі, самі ці польські, як ви називаєте їх, фермери, я все ж таки ще раз вважаю, що це якась політична складова, вони говорять, ми ж в демократії, тому ми маємо право, відповідно, протестувати де завгодно, в тому числі блокуючи кордони з країною, яка знаходиться у війні, і так далі. Ну, не вважаю, що це нормально. І, безумовно, в демократичних країнах треба на рівні уряду провести певну моніторингову роботу, з'ясувати, що це і як на це реагувати, і, відповідно, треба буде реагувати вже більш жорстко чи менше жорстко, виходячи з того, чи дійсно це фермери, які опікуються проблемами економічного складу, чи це все ж таки є якась політична складова, і для того, щоб створити таку картинку, яку будуть використовувати російські пропагандисти, тому що це виглядає, ну, достатньо, ну, чесно скажучи, некрасиво, давайте об'єктивно. І тут менше економіки, більше такої дивної політики. Я дивною, це я з таким сарказмом говорю. Але я думаю, що польський уряд сьогодні буде реагувати відповідно правильно, він це вже неодноразово проявляв, я маю на увазі уряд пана Туска. Почекаємо результатів.